Машину УАЗ за свої кошти придбали двоє місцевих бізнесменів, і ще четверо її відремонтували. Тепер вона попрямує на схід. Бойовий автомобіль волонтери мають завантажити у 8-тонну вантажівку, надану Красилівським агрегатним заводом. Разом з УАЗиком у зону антитерористичної операції повезуть і продукти. Водичка зараз дуже необхідна, хліб, випічки різні, консервація, картопелька, в основному всі-всі городні продукти. Все, що люди мали з ближніх сіл, всі позвозили, всі позносили. Харчами, які традиційно збирали всією громадою, волонтери планують забезпечити насамперед добровольців, добробут яких безпосередньо залежить від благодійників. Наші хлопці, добровольці, вони голі, босі. Що ми з вами зберемо їх, то вони й мають. Но держава, шкода, що на це не звертає увагу. Адже як сьогодні, коли хочуть краще з кращих йти захищати нашу батьківщину, і щоб вони не мали самого елементарного. І ще один автомобіль, англійський Ягуар, теж не новий. Свого часу його конфіскували на митниці. Тепер Державна виконавча служба краю безкоштовно передає його військовій частині. Це автомобіль, який був арештований на митниці, який був конфіскований як незаконний автомобіль, який возиться в Україну. В нього ситуація наступна, за чином законодавства фактично неможливо його тут легалізувати. Держава спеціально створює такі умови, щоб конфіскат і контрабанда не могли себе в країні себе нормально почувати. Тому такі автомобілі йдуть лише як конфіскат і для потреб або для органів МВС, або для спецслужб різних, або для армії. Крім автомобіля, у нас ми передаємо ще на військову частину такий от мотоцикл, такого спортивного типу. Він, в принципі, в нормальному стані, єдине, що має такі незначні пошкодження, але знову ж таки, він є дорогостоящим, в нього дуже великі митні платежі, і тому ми вибрали кращий варіант для цього, щоб все-таки передати цей мотоцикл. Також ці військові частині, вони погодились, вони написали листа. Машину і мотоцикл військові планують відремонтувати і доправити у місто Щастя Луганської області, тож конфіскована техніка також служитиме Україні. Для тих, хто мав хоч мале відношення там до служби в АТО, скажу так, що будь-які колеса – це вже добре, тому що дуже погані дороги, постійні обстріли, погані паливно-мастильні матеріали, низький рівень. Тобто машини летять капітально, ламаються постійно, постійно виходять з ладу, великі втрати, великий рівень, ну, списують техніку багато. І тому, скажімо, будь-які автотехніці знайдеться застосування на фронті. Разом із технікою співробітники передали бійцям у зону антитерористичної операції своєрідний подарунок – згущене молоко, мед, каву і чай, а також теплі слова вдячності захисникам батьківщини. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.